Скажи мені, будь ласка, Юр, а от ми врахували енергетику, мобілізацію, але мобілізація нічого без зброї, без забезпечення, без ракет. Що у нас з цим напрямком? Ні, я знаю, що у нас є Штілерман і Фаєрпойнт. Тож, восени нас чекає дешевий аналог Петріота. Це він сказав. Антибалістика, це він сказав. Інша балістика, якою ми просто знищимо Москву з обличчя землі. І головне, у нас є можливість знищити в Балтиці ракетами Фаєрпойнт всі просто можливості для російського імпорту нафти, експорту, вибачте, будь ласка, експорту нафти. Але Зеленський поки не дає команду. Пам'ятаєш, як він сказав, якщо Зеленський дасть команду, я це... Цікаво, що у нас зі зброєю і чому Зеленський не дає команду? Що ж не так? Чи просто нема кому? Дивись, здавалось би, саме уже в цьому блоці Зеленський йому є чим похвалитися. В ході переговорів з нашими союзниками Європейського Союзу Україні було обіцяно величезна сума на озброєння. 30 мільярдів євро в рік. Цього року 30 і наступного 30. І ще, до речі, по 15 на інші соціально-економічні проблеми, щоб закривати дірки у нашому, скажімо так, цивільному бюджеті. І ось, здавалось би, Міноборони 30 мільярдів, з зброєю має бути все добре. Але тепер ми вже всі ж розуміємо, що міністра оборони Федорова знімали тільки за те, що в міністерстві раптом опинилася така величезна купа бабла. І міністр оборони цього року, чи не вперше, по-моєму, вперше в історії, має право одноосібно приймати рішення, як цей бюджетний пиріг розділити між ракетчиками, між дронами, між артилерією, між бронетехнікою, і іншими потребами. Назови нашим глядачам ще раз, щоб вони зафіксували суму, бо важлива сума. Дивись, наприклад, загальна сума 30 мільярдів євро. Так. І Федоров, коли приймав базові рішення, які контракти готувати, визначив, що 11 мільярдів з них, тобто майже половина, має піти на дрони, різні дрони. Судячи по всьому, ще десь мільярдів 5-6 мало піти на бронетехніку, артилерію тощо. А Штілерман розраховував на 2/3, на 20. І це був перший, хто був категорично не готовий до такого результату. Далі, звичайно, незадоволені були ті, хто поставляв непотрібне армії. Трагедія у Вишневому всі пам'ятають, коли російська ракета влучила в один з військових заводів, який займався зенітними установками та ракетами, але вибух був колосальної сили. Бо, виявляється, туди звезли міни 120-го калібру для мінометів, які Федоров відмовлявся оплачувати. По-моєму, правильно робив. Бо міна 120-го калібру з міномету летить на 5 кілометрів. А у нас кілзон, тобто відстань між нами і росіянами, і мертва зона між ними, від 20 до 40 кілометрів. Тобто, де треба поставити міномет, щоб він долетів до ворога? Та ніде його не можна поставити. В результаті люди, які закуповували такого типу, наприклад, там снаряди, які летять на 15 кілометрів, там інші техніку, також образились, бо вони звикли за конвертик погоджувати ці закупки. Такі люди були і в Міноборони, і в Генштабі. Та інше питання, що Федоров, який тепер про це говорить загальними фразами, не називає жодного прізвища. І робить із себе дуже здивованого тим, що на 7-й рік своєї участі в команді президента, із яких він 3 роки закуповував дрони в Мінцифри, а ці закупки закінчилися арештами з боку НАБУ, він тепер дізнався, виявляється, є корупція. Але хто насправді її очолює і проводить, я вам не скажу. Головне, щоб мене повернули в Міноборони. Але смисл один. Коли така величезна кількість грошей прийшла туди, раптом виявляється, що у нас одночасно з'явилися проблеми з фінансуванням.
Читаємо останнє інтерв'ю Мадяра. Каже, я би більш інтенсивно бив по визначеним точкам, до кінця дотиснув би блокаду окупованого Криму і Запорізького окупаційного групування ворога, якби у мене було достатньо фінансування. Що значить достатньо фінансування? Він розшифровує. Він каже, на сьогоднішній день у мене працює один екіпаж із 7 можливих. Через те, що не фінансуються дрони, які ми планували використати в ході цієї операції. Вау! Так нам же сказали, що все гаразд, величезні гроші, 30 мільярдів. Володимир Олександрович вже відправився на цьому сотні разів і, в принципі, мав на це право. 30 мільярдів. А тут нема фінансування одної із ключових операцій, на якому будувалися усі переможні реляції протягом червня-липня місяця, який підвищував рейтинги президента, який вселяв якусь надію в українців, який давав серйозні військові переваги над ворогом. Так якщо у Мадяра недостатньо, що ж тоді говорити про всіх інших, які не так ефектно діють, і які просто тягнуть на собі лямку по обороні. І тут виникає декілька варіантів. Перше. Міністерство оборони не поділило пиріг. Я не сумніваюся, що ця ситуація точно є. От вони просто не домовилися, скільки віддати ракетникам, скільки віддати дронам, скільки віддати на іншу питання. Тому що всі бігають до Зеленського і кажуть, обіжають, отець родной. І поки що у нас так і немає повноцінного міністра оборони, у нас немає так повноцінного головкома, у нас немає повноцінного міністра закордонних справ, і у нас є такий президент, якого, на жаль, маємо. В результаті гроші не можуть поділити. Це перша причина. Друга причина – Міністерство оборони, скоріше за все, не підготувалося і немає достатньої кількості спеціалістів, які можуть підготувати контракти з такої величезної кількості виробників. 2. Хочу нагадати, що цього року вони це роблять без Мінфіна, без Мінекономіки, без Держказначейства, але мусять узгоджувати проплати із берлінським відділенням Deutsche Bank. Бо європейці наші корупції наїлися вже по само нікуди, і тому поставили умову. Всі ваші контракти ми будемо верифікувати, тобто перевіряти на предмет наявності корупції у Берліні. Відповідно, вони навіть погодилися на те, щоб там була по замовченню спочатку, що фінансувати будуть тільки європейські комплектуючі для дронів, а де для України виправили цю ситуацію і зробили виключення. Можна, щоб були китайські комплектуючі, але ціну покажіть, будь ласка, бо дуже дивно, коли європейці купують китайські комплектуючі за $1, а Україна за 3. І вони не можуть це зрозуміти. От. І дивись, і туди приїхала купа контрактів. І німці, будучи тими німцями, яких ми завжди завидували, дивляться на циферки. На відміну від України, де всі ці бої бульдогів військових відбуваються під килимом в кабінеті президента при виключеному світлі. І ніхто не знає, скільки, це, допустимо, військова таємниця, по чому ми купляємо зброю в десятки мільярдних заказах, німці розгортають і дивляться. Тут я зроблю невеличке ліричне відступлення. Минулої передачі, Борислав, ми з тобою говорили про цю проблему ціноутворення дронів і згадували такий достатньо ефективний, дуже популярний у військах дрон, як «Вампір». Як тільки він з'явився, я ще пам'ятаю ті часи 23-го року, він став дуже популярним. Баба-Яга. Він по-іншому, росіяни його називають Баба-Яга. Москалі його називають Баба-Яга і дуже бояться. Я сказав, що його поява була підтримана через Є-бали, бо їхня кількість балів, які треба було набрати, щоб отримати «Вампір», була вдвічі менше, ніж його конкурент. І от мені подзвонив керівник цього величезного підприємства і запросив мене до себе на виробництво. Щоб, по-перше, я все побачив, а по-друге, я кажу, я готовий відкрити тобі всі документи. Окей. Приїхав туди,
чесно, як колишній головний інженер 6-тисячного заводу, був щиро вражений. Бо сьогодні у них працює більше працівників на цю компанію. На піку вони випускали до 17 тисяч ударників в місяць. Вартість ударника, приблизно 10 тисяч доларів, можете самі оцінити обороти. Я не кажу доходи, я кажу обороти цієї компанії, яка була створена з нуля у перший рік війни. Я бачив культуру інженерну, бачив культуру технологічну, бачив таку зосереджену роботу колективу, який не сильно реагує там на приходи гостей. Я бачив найкращі японські лінії зборки. Я пам'ятаю, як це було в мої часи на заводах, і, звичайно, це вразило. Але найбільше мене вразило, коли ми сіли вже в залі і почали дивитися документи. Документ перший. От моя собівартість з першого місяця випуску. Вона завжди була меншою, ціна мого виробу завжди вдвічі менша, ніж у конкурентів. От висновок аудиторської компанії з світової четвірки. Це так називають найкрутіші аудиторські компанії світу. Вони свідчать про те, що вказані цифри відповідають дійсності. От дійсно в 2024 році китайці заборонили продавати комплектуючі в Україні, а директору, який продав одній українській компанії оптику, дали 50 років тюрми. Тому всі зараз закуповують через європейську або американську прокладку. І каже, я знав, що рано чи пізно до мене хтось прийде з перевірками, і тому у нього в даному випадку є прокладка в Європі, яка за свої посередницькі функції бере 1,5%. Тому, каже, я добився від китайців скидку на 2%. Тому ціна до схеми з посередником і після схеми для нас навіть зменшилася. Завдяки цій китайській скидці. А китайці дали скидку, само собою, бо масові, я вже сказав, обсяги закупок. Я кажу, хорошо, якщо все так добре, якщо сьогодні вампір коштує від 350 до 400 тисяч гривень, а, наприклад, Heavy Shot, який по всім параметрам, включаючи оптику, такий же, то чому він коштує від 450 до 1 200 000? Фактично втричі більше. Або Nemesis коштує 1,1 мільйон гривень. 2,5 рази більше. Він каже, це не мої питання. Для цього, власне, і існують правоохоронні органи, існує керівництво Міністерства оборони, існує Рада національної безпеки і оборони. І тут я вже добавлю від себе. Мені здається, що єдиним позитивним наслідком зняття Федорова могло би бути рішення парламенту про те, щоб якась нова або діюча ТСК в кінці кінців почала розглядати і публічно оголошувати ціни, по яким, наприклад, хоча б минулого і позаминулого року Україна закупила великий контракт. І тоді б ми всі знали оці цифри, про які я щойно сказав. І по бомберам, і по діпстрайкам, і по мідлстрайкам, і по FPV-шкам. Там також дуже буде цікава картина. Тобто, і тоді ми нарешті дізнаємося, чому Міністерство оборони одночасно закуповує однакові вироби і по 400 тисяч, і по 1 200 000. І чому тут рентабельність 20 у вампіра, а у інших такого ж класу показують 20, а решта висить на офшорках, на посередниках. Не обов'язково офшорка, на посередницьких фірмах. І це ж дуже легко перевіряється, бо так само, як німці, от ти правильно говориш, бачать ціни китайські, так само і Україна вже бачить. Наразі Китай дає на запит українських правоохоронних структур інвойси, тобто платіжки, по чому в них купили запчастини для оцих європейських посередників, які потім передають їх в Україну. І скласти дві цифри від нашої ціни відняти китайську ціну і побачити, скільки насправді осідає в кишенях цих ділків,
який завищує ціни внутрі одного класу виробів в рази. Дуже легко. І це ж не закрита інформація, я правильно розумію? Це ж можна знайти, дуже легко. На жаль, мені казали естонці, вибач, будь ласка, що вони роблять зараз запит на Китай, і Китай дає інвойси. Так я тобі розказую, це офіційно з недавніх пір, десь років 2 назад, китайці з цим погодились, вони підписали відповідні міжнародні зобов'язання. Саме з європейцями. Україна також. Я сам бачив запит Нацполу, який запитує, по чому у вас така-то українська фірма купила такі-то комплектуючі, і вона тут же їм відповідає по чому. Тільки виходить так, що в Україні вони прийшли вдвічі дорожче. Також через одну європейську прокладку. Китайці спокійно співпрацюють. Так от, дивись, до того, як лізти в такі дєби, було б дуже важливо для воюючої країни дізнатися, по чому конкретно, не скільки, напевно, це військова таємниця, а по чому цього року будуть заключати контракти з виробами приблизно однакового класу. Як тільки ви побачите різницю, наприклад, навіть 30% внутрі одного класу, при однаковій собівартості, бо все воно з Китаю, при однаковій дозволеній рентабельності, бо це рішення уряду, тоді стане питання, що ті, хто найнижче, окей, а от ті, хто вище в рази, тоді, очевидно, тут мають працювати і журналісти-розслідуючі, правоохоронні органи, і головне, для цього ж, власне, і існує Міністерство оборони, і людина, яка призначає міністра оборони. Зовуть його Володимир Зеленський. І, щоб зрозуміти, йдеться не тільки про гроші, хоча це мільярди. Йдеться про кількість того, що отримує український солдат. Бо якщо ціна одного дрона у одного виробника там 10 тисяч баксів, а в іншого 25, то це означає, що закуповуючи у того іншого, солдат отримує не 2 дрона, а 1. Один у нього вкрали. Тому в даному випадку я вважаю, що за минулі роки можна показувати взагалі повну інформацію, бо ніякої вже військової таємниці про те, скільки і по чому дронів закупили у 25-му році, очевидно, немає. Вони вже використані. Так само можна вже казати, по чому закупляли снаряди в трагічному 22-му і в суперзаробітчанському 23-му, 24-му. Так само можна говорити про все інше. І, звичайно, варто поговорити і про ракети. Бо якщо на дронах нечистоплотні ділки крадуть, скажімо так, мільйони, бо невеличкий дрон може коштувати 10 тисяч, а великий може коштувати і 50, і 100 тисяч. І якщо крадуть в 2 рази, то самі можете розуміти, який кримінальний бариж. А ракета коштує від 1 мільйона до 1,5. Стоп, почекай, не зовсім так. Ракета коштує державі від 1 мільйона до 1,5. Так. А от собівартість може бути дуже цікава. І І ще один момент, що на ракети може держава давати гроші, інвестувати, а потім хлобись і купують такі ж, але турецькі. А тому, що щось трапилось. Знаєш цю історію? Розкажи. Дуже довго вкладали гроші в турецькі ракети, в ракети Firepoint. І тут купують зараз турецькі. А що трапилось? А Firepoint каже, 150 кілометрів нам вже не потрібно, ми будемо бити по Москві. До речі, так завтра може статися, що скажуть, що по Москві вже не потрібно. Бити треба по Йобургу або по Тюмені. Тому що коли ти не можеш нічого дати, показати вже готову продукцію, то ти кажеш, вже не цікаво. І держава купує турецькі або інше. І тут, до речі, цікаво, а що у нас дійсно з нашим дешевим Петріотом? Штірман клявся і божився, що дешеві Петріоти будуть в цій осені. Казав, що балістика вже буде бити по Москві. І, до речі, казав же Зеленський вже, що в нас вже виробництво, якщо я не помиляюся, як вони, нашої балістики української. Нагадай мені, будь ласка. Сапсани.
вже пішло в промислове виробництво, а вже за декілька місяців повідомив, що вони почали випробуватись. Я хочу зрозуміти, вони без випробувань пішли у виробничу промисловість чи як? Ну, серійне виробництво. Ну просто я перший раз чую таке, що спочатку виробляють, а потім тестують. Ну чому перший раз? Зараз якраз це саме відбувається із фламінгами, які закуповують в рамках, ну, коротше кажучи, без кодифікації, без проведення випробувань. Це ті самі фламінго з 11 запусків, яких з 1 липня 10 просто збили, тому що вони, коли летять на низькій висоті, їх може збити хто завгодно. Давай попробуємо розкласти цю тему на певні складові. Перед тим, як це зробити, хотів би завершити мою пропозицію про включення світла по закупкам. Мені здається, що крім публікації цін виробників при однаковій нормі рентабельності, все дуже легко далі буде рахуватися, дуже важливо би було зобов'язати тих, хто заключає контракти із Міноборони, показувати і кінцевого бенефіціара. Хто власник, хто вигодоотримувач цього. Я допускаю, що прізвища можна секретити. Бо, звичайно, ці організатори такого класного виробництва можуть стати цікавою мішенню для Росії. Але суспільство, в принципі, мало би розуміти, що які компанії що виробляють. Чому я так кажу? Тому що, на жаль, от в ході зняття Федорова показало, виявило цю проблему. Багато, він про це навіть сказав публічно, але як завжди без прізвищ. Виявляється, каже він, що високопосадовці нинішні не можуть спокійно виконувати свої функції в різних там напрямках без того, щоб мати інтерес у збройній справі. І отут уже, звичайно, наступає питання. Якщо якась людина, наприклад, там з Міністерства аграрної промисловості, чи там зараз називається сільського господарства, лобіює якийсь дрон, а президент лобіює якусь ракету, то суспільство мало би розуміти, з якого дива вони стали лобістами у конкретної компанії. Приватної, підкреслюю, компанії. Бо, на жаль, державні компанії успішні, є такий один приклад – Луч, який робить Нептунит. І міг би бути Південмаш, який міг би робити Сапсан. Про це трошки пізніше. Так от, наприклад, у Вампір мочать, ну, Skyfall, мочать тим, що їхній засновник реально є Конотопський, наближений бізнесмен до Федорова, і от вони такі-сякі, перетакі. Я на свої очі бачив аудиторський висновок серйозної міжнародної компанії світової четвірки про те, що власником є конкретна фізична особа, і ніяких інших офшорних або прихованих ділків за цим не стоїть. Мені здається, що така перевірка, такий комплаєнс мав би відбуватися щодо кожного крупного поставщика зброї. Щоб потім вигодонабувачі, які отримали контракт, не опинялися в далекому, ну, наприклад, Ізраїлі, а ми залишалися без поставок. Вибач, будь ласка, так у нас офіційно в Фаєрпойнті Міндіча немає. І інших представників скандалу Міндічгейт теж там немає. Хоча всі розуміють, хто до цього має відношення. Якби там не було інших, то вони б спокійно спілкувалися зі своїми європейськими колегами. А коли вони запитують, і це нормальний хід при будь-яких переговорах, дайте свою структуру власності, на цьому, як правило, переговори закінчуються. Але давай по порядку. Ітого, в далекому 2018 році, ні, навіть не так почну, в далекому 2017 році, коли я був в Генеральній прокуратурі, моїй команді вдалося повернути державний бюджет $1,5 мільярда живими грошима, бо там ще були облігаціями, які були конфісковані в спеціальному порядку в організовано злочинне групування Януковича. Парламент прийняв рішення, спочатку Рада нацбезпеки, потім парламент прийняв рішення половину з цих коштів відправити на перероззброєння української армії.
І тому я з великим задоволенням на сцені поруч із президентом України, прем'єром та спікером дивився за військовим парадом 2018 року. Бо там проходила техніка, розроблена або відроджена, або дороблена, в тому числі за рахунок цих на той момент дуже великих грошей. Просто, щоб всі розуміли, на той момент військовий бюджет ДОТ, державні оборонні закупки, складав приблизно $600 мільйонів. Ну, ми так розуміємо. І от на цьому параді, зокрема, появилася Вільха, на цьому параді появилася майбутня, протитанкова ракетка Луча Стугна. Так. Але також на параді пройшов Нептун, який щойно пройшов бойові випробування, і на наступний 19-й рік було закладено фінансування 100 таких ракет. Також пройшла ракета Сапсан, яка, колишній Гром, яка також провела випробування, і перших, якщо не помиляюсь, 4 пускових, а значить 12 ракет, були готові до випробування. Вони ще не прийшли на той момент випробування. Але по суті свої вже були зроблені і вже відбулися стрільби. Також прийшли, я вже кажу, Вільха меншого дальності, Стугна, зовсім тактичної дальності, але ракетна програма розгорнулася вже. Вона починалася з 16-го, і в 18-му вийшла фактично вже на фінішну пряму. На 19-й рік були закладені фінансування і остаточна державна прийомка. У 19-му році змінилася політична кон'юнктура. Президент Зеленський призначає нового міністра оборони Тарана, і першим ділом він хоронить усі ракетні програми. Всі до одної. До речі, тренувався він спочатку на похоронах артилерійської української установки Богдана, потім Нептун, потім спецхімія, тобто виробництво українського пального і вибухівки, потім українська програма снарядів, патронів тощо всіх калібрів. Похоронив фактично все, що було розроблено від 16 до 18 року. Потім був тихенько знятий і по сьогоднішній день представляє Україну послом в Словенії. Тільки в листопаді 21-го року новий главком Залужний, декілька місяців до того призначений, просто в гарячих тонах розмовляв із міністром оборони Резніковим і добився, щоб з інших напрямків фінансування перекинули гроші для того, щоб зробити якомога більше, скільки там вже часу залишилось, всі розуміли, що йде війна, всі, крім Зеленського. Зробити і Стугн, і головне – Нептунів. І відродили Богдана. І ось саме той Нептун, на початок війни їх було 3. Не 300, як мало би бути по 100 в рік, 19, 20, 21, а 3. 3 зроблених от за ці місяці 21 року. І один із них потім влучить в крейсер Москва. І відроджена гаубиця Богдана також буде звільняти острів Зміїний, чи зачищати, точніше кажеться. А потім, аж десь до 23-го року, все це було поховано. Нептуни і зараз показують себе дуже ефективно. Бо це завод з дуже давніми, більше 50 років військовими традиціями, з серйозним КБ, з серйозним колективом, з серйозним досвідом. І вони нормально працюють. Їхніми конкурентами в класі крилатих ракет виявилися ті, хто займався до цього бетонними лавками і бруківкою, а також масовкою для 95-го кварталу. Вони оголосили себе суперракетчиками нової генерації, які зроблять ракету краще будь-якої американської. І під це стараннями Міндіча, як ми це чули всі на його записах, почався активний розвиток Firepoint. А от ракета Сапсан має ще більш трагічну долю. Firepoint стали
лобіювати на всіх можливих, неможливих зустрічах. Тобто він отримував і державне фінансування, і головне фінансування союзників. В першу чергу датчан. Декілька мільярдів євро. Але Нептун, тим не менше, отримував, хай і невелике, але фінансування, і його удари і далі продовжують бути ефективними. Ну, наприклад, от останній розгром Новоросійська і зернового морського терміналу брало участь в тому числі і ракети Нептун, довгого Нептуна. З Сапсаном склалося ще більш трагічно. Сапсан був задуманий ще на початку української незалежності, але в часи Януковича всі його розробки були терміново зупинені, похоронені і були спроби знищити документацію. У 2015 році команду знов зібрали, документацію знайшли, відновили, почали випуск, знайшли гроші, зробили ракети, але, ще раз кажу, вже в 2019 році Таран і сотовариші, тут це слово дуже принагідне, терміново захоронили цю програму, бо досвіду Южмаша і його технічних можливостей боялися всі. А це як-ніяк балістика, це вже не крилатка. Тому, коли почалася війна, росіяни дуже били по центрам, де вони шукали Сапсан. СБУ декілька разів затримувало шпигунів російських, які шлялися по Южмашу, а потім шукали його суміжні підприємства-поставщики. На жаль, зрештою, вони знайшли той полігон, де в той день випробовувався Сапсан, і нанесли туди серйозний ракетний удар. Ти забув дещо сказати, вибач, будь ласка. Ти забув сказати, що саме пан Таран, міністр оборони, якого поставив Єрмак з Зеленським на позицію міністра оборони замість Андрія Загороднюка, всі гроші, які були на Сапсан, трансформував в асфальт, а саме перекинувши їх на казначейські рахунки, звідки вони пішли на велике крадівництво. Причому з формулюванням унікальним, як невикористані кошти. Зайві, от просто зайві, надлишкові. Кажуть, що дивись, в Москві... І тут ти правильно нагадав, тут глядачам буде варто нагадати, що дійсно, коли Зеленський став президентом, у нього міністр був Завгороднюк. Пронатівський, проукраїнський міністр оборони. До речі, дуже цінували його в Британії і в Штатах в той момент. Дуже цінували. А от як тільки Зеленський повернувся з Єрмаком з Оману, буквально в лічені дні був знятий не тільки Андрій Богдан, глава адміністрації, на його місце прийшов Єрмак, не тільки міністр закордонних справ Пристайко, а на його місце прийшов, хто там тоді пішов? Кулеба. Але і головне, міністр оборони Завгороднюк був знятий, а на його місце призначили оцього Тарана, який зразу почав виконувати те, що від нього хотіли московські товариші. Знищувати в першу чергу ракетну програму. Чому саме цю програму? А, наприклад, там не танкову, не стрілецьку, якусь іще. Тому що росіяни прекрасно розуміли, що легко напасти тільки на країну, яка не може дати здачу. Дати здачі Україна може тільки ракетами, так звана довга рука. Тим більше, що ракетна програма, наприклад, Нептунів, якби в нас було 300 Нептунів, подумайте самі, чи пішли б росіяни по вузенькому Чонгару і всіх цих мостиках, які там є. Хто б ризикнув? Іти по вузеньким дорогам під прицілом 300 ракет, які можуть вражати до 150 кілометрів. Хто би пішов, якби Сапсан запрацював і міг летіти до 500 кілометрів? Тому, звичайно, ракетні програми їх цікавили в першу чергу. І цей, як мінімум, агент і досі представляє Україну в європейській країні, в Європейському Союзі, від якого ми вимагаємо гроші і ще й постійно дорікаємо їм, що дають вони мало. Розумієш? Але маємо те, що маємо. Давай підведемо баланс. Попереду зима. У нас є виклики в енергетиці, у нас є виклики мобілізації, але найбільша проблема, яка нас чекає, це диспаритет, тобто відсутність паритету в ракетній зброї з ворогом.